Усім привіт. Зараз вирішається наш льос. Так званий ніби високий суд буде зараз приймати рішення. При тим, що хочу засвідчити, що предоставили документи, які, ну, скажімо так, свідчать про фальсифікацію. У мене є на руках протокол, копія протоколу, який мені видали, коли привезли у Фрунзенський РАУС, підписував його непосередньо старший лейтенант міліції Куликов Максим Олегович. Саме цікаве, що ніяким дзівним чином гэты протокол увогуле зараз у судовій справі зник. Ну, зараз ми бачили свідчення, тут ми їх зафіксували, вони їздять по різним судам з одними фамиліями. Так, так, так. І у судовому процесі ми побачили увогуле зовсім інший протокол, в яким, наприклад, увогуле позначено зовсім інше місце, де мене затримали. Так, так, так. Обична ерунда. То бок, ну, абсолютно, то бок, на підставі гэтых матеріалів можна, в принципі, казати, що абсолютно зроблений подлог документів непосередньо супрацовники правоохоронних органів. То бок, ми, в принципі, зараз що зловили, зловили їх за руку. Що ми зараз зробили? Вельми моцно. То бок, гэты процес ми практично повернули супраць їх. Вони спробували обвинуватись мені, але отрималося зараз на наших очах таке безпрецедентна, в принципі, акція, що ми звернули гэты весь процес супраць так званих супрацовників правоохоронних органів. І навіть, в принципі, ну, я не ведаю, Писаревич, суддя, Писаревич Євген Вікторович. І він увогуле сперша, там, хвилин 10, ні під яким, не хотів віддавати гэтую копію. Так, абсолютно не хотів віддавати. Каже, я вам копію зроблю зараз. Зробив раз копію, зробив два копію. А там нечитабельна копія абсолютно. Там, не прочитаєш там ніводної літери. Вельми кепська башня, все темне. Ось, ну, я уже вимушено був там лезвием. Силу, конечно, я не хотел уже здесь снять. Але запотребовал вельми твердо, каб ён мне вернул вот гэтую копию протокола першого. Ну, судья не хочет быть потом в будущем осужденным по статье 182, 183 и 291 УК РБ, не попасть на 15 лет из конфискации. Так, так, так. Возможно, я думаю, он знает эти статьи, практики применения у нас их очень мало, правда. А я, до речи, попередил его про отказность, скажу, что, ну, вы же будете повидать по вот, криминального кодексу. Но когда мы про отказность, ну, ему вельми гэта не спадавалася, да, ён майму адвакату сказаў: "Так шо ж вы не навучыце, трэба сябе павозіць суддзямі". Да. Ну, але ўрэшце я, ну, вельмі так, скажам, жалезабетонна запатрабаваў, што, ну, зразумеў, што там з месца не сыду, пакуль не атрымаю гэтую сваю копію, ён мне яе вернуў. Вось. І, ну, і зараз вырашаецца мой лёс. То бок, мы зараз станем сведкамі того, что, ну, Цито Писаревич, это Евген Викторович, судья, будет притягнутый до отказности, коли он зараз вынесе абсолютно пазазаконный присуд, присудить мне там або до суток, або до штрафа. Это, да, это будет пазазаконно, потому что зараз у нас есть, ну, уже не кажу, железобетонные свечения, какие свечения, ну, вкажусь про то, что гэты процесс, это фарс. Это вот как Франц Кафка написал свой знакомитый процесс. Это вот абсолютно я зараз, ведаешь, таки, паноптикум наадворот. Я зараз побывал внутри, внутри этого процесса. И как журналист, для меня таки досвід, он просто беспрецедентный. Такий экспириенс меня, житёвый экспириенс, он узнялся. Я обовязково зроблю матеріал, обовязково зроблю расследование, опишу все. Привет от Романа Бурко. А, дякую, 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 Рома. Видим тебя. Дякую, Рома. Дякую за підтримку, хлопці. Ось, обов'язково зроблю матеріал, який пойде, ну, зрозуміло, в Білорусі, в Україні, зрозуміло, що пойде на Захід. Тобто будуть усі ці наші обставини, ось цього білоруського, так званого правосуддя, будуть подадені. З тобою, Рома, пише. У мене садиться батарея, я зараз вийду. Дякую, хлопці, дякую за підтримку. Я сподіваюся, що буде винесене правомоцне рішення, що не доведеться нам потім цього суддю притягувати до відказності кримінальної. Ось, і все ж, хоч, ну, любим чином ми мусимо домагатися виконання своїх прав. Мусимо домагатися, щоб була демократія, свобода. Мусимо, врешті, боронити свої гонор і годність. Это абсолютно мои такие житевые переконания.
Ось, і, ну, дякую, дякую ще раз за підтримку. Вельми, да, вельми просто приємно. І, ну, це насамреч просто для мене, ну, важливо і було, і зараз, і дякую, дякую, хлопці і дівчата. Давай, я пішов заряджати батарейку, знайшов.